Ви, як ви знаєте, одним із пріоритетних напрямків розвитку, як і державної, так і регіональної політики, є розвиток підприємництва. Я сам особисто ще 3 місяці тому був підприємцем і знаю, як це для малого та середнього бізнесу, як важливо мати ресурси. Ну і фінансові ресурси також вони дуже важливі. Не тільки їх мати доступність до цих ресурсів, а ще й мати кредитну ставку низьку. Тому що ви знаєте, кредитна ставка, яка ще була там 22-25%, ну, зовсім не дає розвиватися бізнесу. Ну, тому що маржа не дозволяє такого розвитку. Так? І ви знаєте, що президент України з 1 лютого вже запрацювала програма президента України Володимира Олександровича Зеленського. Це доступні кредити 5-7. Цього ми і зібрали усіх. І ви, напевно, знаєте, вже 4 державні банки почали працювати за тією програмою. Це Приватбанк, Ощадбанк, Ексімбанк, Укргазбанк та кілька комерційних банків, ПУМП, Кредобанк, УТП. І інші банки вже на черзі доєднатися до цієї програми.